В Южному продовжуються випадки отруєння тварин. Цими вихідними очевидцями мученицької смерті собаки стала наша колега. По вулиці Шевченка-1 пала ще одна стерилізована тварина. Волонтери всіляко намагались врятувати безпритульну собаку. Увесь час процес реанімації тварини фіксувала наша знімальна група. Тему продовжить Юлія Гринишина. Далі кадр результату жорстокого поводження з тваринами, тому людям із вразливою психікою рекомендуємо не дивитися наступний матеріал. На вулицях міста в конвульсіях вмирають собаки. Вбивча акція розпочалася минулого тижня. Проте її наслідки видно й досі. Людям зі слабкими нервами прохання не дивитися далі. 4 лютого, 14.00. Біля стін БТІ на очах у всіх гине тварина в муках. Я вийшла з роботи. Шла на обед и обнаружила вот на этом месте лежащую собаку, то есть еще живую. Сначала у нее пена шла, я увидела, что у нее изо рта идет пена, потом были судороги. Это была жуткая картина, смотреть на мучающуюся, скажем так, собаку. Ну, я сразу начала звонить с надеждой, что, может быть, кто-то окажет ей какую-то помощь. Дізнавшись про ситуацію, активісти оперативно віднесли постраждалу тварину у ветеринарний пункт. Лікар готується поставити укол собаці, та стає занадто пізно. Привитий та стерилізований пес Чорниш вмер на столі. Дози дуже великі. При попаданні в желудочно-кишечний тракт в течение 15-20 хвилин розвиваються симптоми отравлення. А це які? Це, вероятніше всього, рвота була. После этого идет судороги, наступают судороги хаотичные, клоникотонические, то есть там судороги всех отделов тела, скажем так, ну, чтобы было более понятно для человека. На фоне этого поднимается очень высокая температура у животного, начинается спазм сердечной мускулатуры, дыхательного центра, вот, и в результате происходит смерть. Это очень болезненно, это очень жестокая и жуткая смерть на самом деле. При этом сознание у животного есть, он все это чувствует. Собаку поховали на полі поруч з клінікою. Зробили це активісти. Олексій – один з них. Чоловік з вадами слуху закликає людей бути милосердними. Я просто працюю, щоб в'юзненський. И все со страданием относились к животным. Просто животные у нас как друг человека. И в данной ситуации они как содействуют умственные, то, что мы человека, а не умственные, то они как друзья просто. Если мы будем их просто уничтожать, у них просто у нас не будет просто друзей. И в данной ситуации у нас не будет общества просто. У ветеринарному пункті спеціалісти говорять, проблема з безпритульними тваринами є глобальною і вирішувати її потрібно на рівні законодавчих змін, аби кожен власник тварин притягувався до відповідальності за свого підопічного друга. Притулок, на думку ветеринарів, є лише частковим вирішенням ситуації.